Добрий вечір, пані та панове. Мій гість сьогодні мер міста Києва Віталій Кличко. Віталію, добрий вечір. Ласкаво прошу. Добрий вечір. Вітаю вас. Сніжить цими днями в Києві. Я зараз їхав на нашу з вами зустріч і піймав себе на думці, що ледь не перший сніг цієї зими зараз ми спостерігаємо за вікном. У цьому сенсі пощастило комунальникам і місцевій владі. Я в цьому напрямку жартую, кажу, що кожного дня я ходжу до Володимирського собору, ставлю свічки для того, щоб сніга було не так багато. Так можу сказати, що раніше завжди полюбляв сніг, щось біле, нове таке, знаєте. Зараз на посаді мера потрібно цей сніг прибирати. І прибирати швидко. Це жарти, але можу сказати, тільки місто прибрати в одні сутки більше мільйона гривень коштує тільки паливо. Ми не будемо рахувати амортизацію техніки, заробітні платні. Тобто це достатньо коштовне такі роботи. Але тим не менш, ми готові до сніга і робимо все для того, щоб як сніг буде, якщо несподіванки, технічно ми закупили техніку, достатня кількість солі. Нові закупили два снігоплавильні агрегата з Канади для того, щоб не вивозити далеко сніг. Він може топимо сніг і вода вже стікає в каналізацію. Тобто до негоди готові, тому що я пам'ятаю, навіть був рік, це був 13-й або 14-й, коли, пам'ятаєте, в березні у нас в 12-му році сніговий сюрприз. Да. 12-й, да? В 12-му році такий сюрприз вже в березні. Коли сноуборди тут на центральних вулицях Києва. Навіть метр снігу було в місті Києві і був великий транспортний колапс. Віталій, тим не менш, незважаючи на те, що зі снігом пощастило киянам цьогоріч у цьому сенсі, да, у транспорті? Поки що, давайте. Зарікатись, да. Ще нам потрібно 3 тижні зими, ще весною може бути сніг, так що, але тим не менш, ми готові. З дорогами все одно проблеми з трафіком, вони мають місце, да? І навіть напередодні читав ваш коментар, вашу заяву про те, що столицю із таким темпом збільшення трафіку, автомобілів у місті чекатиме колапс. Рік-два серйозні проблеми, да? Можуть мати місце у столиці України. 1 200 000 автомобілів сьогодні у Києві, хоча у місті місто розраховано на 300-400 тисяч. Місто максимально розраховано на 900 тисяч. 900 тисяч. Можете собі уявити, що дороги, особливо дороги в центральній частині міста, де будинки будувались ще декілька десятків років тому, були розраховані на одну кількість автівок. І ніхто тоді не міг зрозуміти чи представити, що майже кожен другий, кожен третій киянин має в майбутньому матиме автівку, і кількість автівок зараз, ви казали, 1 200 000 автівок в місті Києві. Так, дійсно, я можу підтвердити ці цифри. І не будемо забувати, що кожного ранку в місто заїжджає до 300 000 автівок з Київської області. Тобто, з одного боку, це гарний показник. Гарний показник того, що в місті Києві живуть заможні люди. Рівень життя в місті Києві набагато вищий. В тому, що велика кількість людей мають можливість автівку, але також ми бачимо великі корки, і нам потрібно впорядкувати транспортний рух по місту Києву, виклики, з якими насправді стикається не тільки місто Київ, всі сучасні міста. І ми вивчаємо досвід, і найближчі ми знаємо, що робити. У нас комплексний підхід до цього питання. І вже ми зараз починаємо запроваджувати. Зараз буде презентація генерального плану міста Києва. Всіх експертів до транспортної галузі запрошуємо на сесію, яка буде присвячена транспорту, і яким чином ми можемо вирішити цю проблему. Нічого нового ми велосипеда не будемо придумувати. Все це вже працює в інших містах. Нам потрібно тільки втілити ключові принципи. Давайте декілька прикладів, якщо це можливо, зараз наведемо. Тому що, ну, от ознайомившись з вашою заявою, ваших колег, радників, про те, що ледь не стане місто, да, через 2-3 роки, якщо цей темп зберігатиметься, я трошки навіть не сподіваюся. Знаєте що? Я
можу пообіцяти, як мер міста, mm-hmm. якого обрали, місто не стане, тому що ми зараз робимо всі заходи для того, щоб місто рухалось. Які, от давайте, я знаю, що є план розумні парковки, да, смарт-парковки, і такий пілотний проєкт навіть має місце, реалізується в Києві. Це один із варіантів вирішення цієї проблеми, серед іншого. Перше питання. Ми нарешті-решт отримали закон про паркування. Не таємніться, що хаос паркування в місті Києві, де кожен може кинути свою автівку де завгодно, навіть на полосі транспорту, громадського транспорту, навіть на тротуарах, на газонах. І це нічого не буде, це вже пішло в минуле. Зараз ми чекали 2 роки, чекали закон про паркування. Він зараз почав працювати, ми маємо можливість штрафувати і евакуовувати автівки. Ми зараз евакуємо всі автівки на полосі громадського транспорту і можемо показати, що громадським транспортом рухатись набагато швидше і комфортніше, ніж приватною автівкою. Це перше. Mm-hmm. По-друге, просто так кинути автівку не буде можливо в центральній частині міста. Потрібно буде за це платити. На сьогоднішній день пархауси і парковки, які в місті Києві є, в багатьох, і ЦУМ, і Арена, і біля Республіканського стадіону, біля Республіканського стадіону 1500 автівок, паркінг стоїть порожній. І кожен власник автівки задає собі питання, чому я повинен платити гроші за парковку, коли я можу кинути автівку де завгодно. Ці часи пішли вже в минуле, ми зараз потрошки починаємо закручувати, так сказати, гайки для того, щоб автівку, як і на Заході, в кожній країні, маєш автівку в центральній частині міста, ти повинен платити за парковку. І платити немало, да? І платити немало. А зараз з тарифною політикою щось зрозуміло? Якийсь аналіз має місце, щоб можна було припустити, яка це буде сума там за парковку на годину або на добу у центрі міста? Чи зараз важко ще про це говорити? Зараз. Або не налякати, можливо, киян також і гостей столиці? Ми лякати не будемо. Угу. Це різні парковки. І парковки приватні, парковки... Зараз велику частину парковок ми робимо перехватуючий паркінг, де заїжджаючи в місто можна залишити автівку, пересісти на громадський транспорт і вже рухатись по місту громадським транспортом. Це світова практика. Нового чого ми не придумали. Це працює у всіх європейських країнах, і ми беремо найкращий досвід. Це перше. Яким чином ми можемо звільнити центральну частину міста від автівок? Тому що запаркуватись буде коштувати дорого. І тому буде набагато корисніше використовувати громадський транспорт. Для того, щоб громадський транспорт у нас нормально повільно рухався, ми ще раз закуповуємо 200 автобусів. Зараз будемо презентувати навесні нових сучасних з низковою підлогою, з кондиціонуванням, з відеоспостереженням, системою Wi-Fi, найсучасніші автобуси. Це не ті екологічні автобуси? Ми закуповуємо ще екологічні автобуси. Ага. І екологія – це не таємниця також, що найбільше забруднення повітря, а екологія – це вкрай важливо, здоров'я – найважливіша річ для кожного з нас, створюють автівки, забруднюють. Угу. І тому також обмеження автівок, воно позитивно буде на екологію, а на автівки ми переходимо вже на ті електричні чи газові. Транспорт, який користується газом. І забруднення – це одна з таких ключових. Паралельно ми будуємо велодоріжки. Кожна нова дорога, реконструкція чи будівництво обов'язково повинно бути. Ми створили також департамент велоінфраструктури, які займаються виключно тим, планують, і зараз Київавтодор, всі підрядники працюють над тим, щоб велодоріжки були. Щодо екології, ще хочу вас питати, стосовно планів щодо будівництва об'їзної дороги навколо Києва, тому що ви сказали, що заїжджають з передмістя у Київ багато автомобілів на день, да? Але ще й транзитний. І грузові автомобілі, і автівки – це серйозне питання з екологічного контексту також. На Київ велике навантаження, транспортне навантаження.
навантаження. 40% автівок в місті Києві – це транзитний транспорт. Якщо ви захочете їхати з сходу на захід через Дніпро, наступний Ледна міст… Черкащина, да? В Черкасах, як же це місто зараз… Я пам'ятаю, що 250-270 кілометрів біля 300, да. Біля 300 кілометрів нижче міст для того, щоб проїхати. І пропускна спроможність цього моста не Кременчук є. Пропускна спроможність цього моста не така висока, всі їдуть через Київ. 40% транзитного транспорту. Це також забруднення, це також навантаження на вулиці, це використання цієї інфраструктури. Руйнування доріг. Руйнування доріг, тому що ми зараз встановили вагові комплекси, тому що дуже часто, коли автівка 40-50 тонн їде, вона продавлює асфальт, і асфальтове покриття, яке розраховано на 10 років, через 2-3 роки при такому навантаженні вже руйнуються, нам потрібно перекладати дороги. Ви говорили, що є плани щодо будівництва. Наші плани також ми на генплані нашого міста представляємо проєкт Великого Києва, англомерації. Не таємниця, що на сьогоднішній день до міста Києва, Вишгород вже як район нашого міста, Буча, Борисполь, Бровари, вони міста-супутники, і спільні проблеми, які є, також транспортний зв'язок. Наше завдання – зробити, побудувати велику кольцеву, яка зможе об'єднати всі в'їзни, і транзитний транспорт зможе не заїжджати і не їхати через центр міста, а об'їжджати місто і зменшити навантаження. Скільки в генплані передбачено часу для будівництва, за вашими оцінками, необхідного часу для будівництва цієї дороги? Зараз вже проєкт є з'єднання Житомирської траси з Одеською трасою. Це одна з частин. Але якщо відверто, повне кільце, щоб побудувати, давайте прямо казати, при наявності фінансування це приблизно 5 років. Може бути більше. 5 років. Це так. Серйозний термін, да? Ключова складова – це міст через Дніпро, який повинен побудувати на півдні. І це така ключова складова. Але, тим не менш, роботи вже почали. Ми проєкт робимо, і це найбільший бенефіціар. Місто, яке отримує від цього користь – це столиця. Звісно, ми всі пов'язуємо багато сподівань з будівництвом цієї дороги окружної, тому що пам'ятаю, і я думаю, що і кияни не забули ситуацію зі смогом у жовтні, да, у кінці жовтня минулого року, коли 4-5 днів тут було складно навіть пересуватися по місту, і не тільки транспортом, так, а пішим ходом. Пане Віталію, ви про мости згадали. Не можу про це не спитати вас. Подільсько-Воскресенське. Обіцяли до кінця року. Що з вашими термінами? Встигаєте чи ні? По-перше, я хотів би почати з втомленого мосту. З Шулявського? Давайте з нього почнемо. Добре. З моєї легкі руки. Ви так красиво його відкрили, що вся країна про це говорила. Дивіться, я приїхав тоді, коли одна з консолей, це було майже 3 роки тому, коли одна з консолей обвалилась, слава Богу, ніхто не постраждав. Багато камер було, я приїхав, подивився і кажу, так, мост втомився. З моєї легкі руки його прозвали втомленим. Дійсно втомився, тому що, але знаєте, він в такому вигляді був, без реконструкції, був в аварійному стані. Я дав завдання перевірити мости. Був шокований від цифри, яку отримав. 75 мостів в місті Києві при аварійному стані. 75% мостів, маєте на увазі? 75 мостів. Саме 75, да. Нічого собі. Три з яких в аварійному, два з яких потрібно закривати. Один з них – міст метро. Нічого собі. Один з них – міст Патона. Ви можете собі уявити, закриття цих мостів означає повний колапс в нашому місті. Ми кинули всі сили для того, щоб Русановський перток, там ключові такі, знаєте, болячі місця прикріпити. І я дякую за терпіння, тому що великі корки були влітку. Ми працювали, багато скаржень було, тому що не видно було роботи, тому що ми працювали під тілом мосту знизу. І там де
працівники, і міст перекритий, там одна така смуга іде, де люди, вони працюють під мостом, в тілі моста. Ми вже більш-менш стабілізували ситуацію по місту метро. І зараз у нас, ми зараз предпроєкт робимо про міст Патона. Можна собі уявити, в 1956 році він відкрився, і за цей час не було жодної реконструкції. Тобто за цей час, давайте відверто казати, він втомився, і нам потрібно... Не менше, ніж Шулявський. І не менше, ніж Шулявський, і нам потрібно його ставити на реконструкцію. Але... Без того, якщо ми відкроємо зараз, ми заберемо на баланс і 100% будемо використовувати Дарницький міст, який не зданий в експлуатацію вже більше 15 років. До того моменту, поки ми не відкроємо Подольсько-Лисичанський міст, який я пообіцяв відкрити до кінця цього року, ми не можемо приступити к закриттю моста Патону. Що стосується Шулявського мосту, Діда Мороза, я багато спекуляцій було, встигнуть, не встигнуть. Я пообіцяв, що до нового року ми міст відкроємо. Рух транспорту вже почався, до літа ми зможемо зробити всі розв'язки. Сподіваюся, що з фондом держмайна ми також усунемо проблеми, що стосуються п'ятого цеху, де продають все, що завгодно, я не знаю, там завод не працює, там продають зараз китайський секонд-хенд. Пріоритети міста, я переконаний в тому, що найважливіший, ніж цей секонд-хенд. Я зараз після цього пообіцяв також, в костюмі також Діда Мороза, в кінці року відкрити. Я відкрою Подольсько-Лисичанський міст, і транспортне сполучення між правим та лівим берегом буде. І наступним кроком після цього вже будівництво метро на Троєщину. Цього чекають мешканці Троєщини вже десятками років. Да, я не можу сказати. Багато мерів обіцяли добудувати Подольсько-Лисичанський. Я також обіцяв, але я хочу бути тим, хто слова на вітер не кидає. Я дивився у вас в Фейсбуці. Вчора ви там позмістили публікацію, ви на будівництві, ви знімали себе на телефон, і там процес йде. Ну, тобто, плануєте встигнути до кінця року? Не тільки плануємо. Ми взяли завдання і зробимо все. Навіть ті, хто сумнівається, ми все зробимо. Чудово, чудово. Чекаємо тоді. Я про Шулявський шляхопровід ще спитаю. Там дві основні претензії. Ви, певно, що і про них чули неодноразово, і в соціальних мережах, і так далі. Перше, що нерівна дорога. Друге, що не схоже на те, що малювали і демонстрували під час початку робіт. Бо там було ще все третє, красиво. Ще третє. А третє, да? Так. Ну, давайте додамо третій пункт. Третє, що він стоїть на дерев'яних підпорках. Ага. Дерев'яні підпірки там стоять. Це ж третя претензія. Давайте з третій почнемо. Можете собі уявити, будь-який міст, який я відкриваю, знаходяться люди, які намагаються політично зіпсувати це. Ну, почалось з такого так званого мосту Кличка, скляного мосту. Міст не такий, не так побудований, гроші вкрали, він в аварійному стані, скло тріснуло, тобто загроза і так далі. Одне можу сказати, що навіть мухи завелись в склі. Можу сказати, що це спекуляція. Міст побудований по всім критеріям, і він вже став улюбленим містом для відпочинку і киян, і ті, хто приїжджає до нашого міста. Все можна відкинути, це не більш ніж політичні спекуляції. І інструмент політичної боротьби проти мене. Друге. У випадку Шулявського мосту аналогічна ситуація? Друге. Складова. Шулявський міст. Да. Зараз ми відкрили автосполучення. Ще верхній шар асфальту ми покладемо на весні, коли температурний режим буде вже відповідальний. Думаю, через два місяці десь. З'їзди будуть побудовані до максимум до середини літа. Повноцінні розв'язки будуть працювати на Шулявському мосту. І виглядатиме він так, як було на зображеннях, які розійшлися країною, красиво, ефектно, з цими з'їздами, з естакадами. Буде да? виглядати, все, нам не буде соромно. Чудово. Це теж приємні новини. Ми ще більш розв'язку побудуємо, можна буде замість п'ятого цеху і з'їзду з заїзду з проспекту Перемоги і також з'їзд з мосту зі сторони Олени Телиги, якщо їхати на проспект Перемоги. Я хочу спитати, ви сказали про метро на... Я ще не розказав одну таку річ. От ви спросили мене, ви дійсно впевнені в тому, що зможете побудувати? Я вам можу одну таємницю. Це ексклюзив для вас, тільки для вас. Будь ласка. На лівому березі
на своїй автівці я заїхав на Русанських садах на Подільсько-Лисичанський міст, проїхав по всьому мосту і з'їхав на набережну. Тобто я можу бути перший, один із перших, який вже проїхав, там ще асфальт не лежить, нам ще потрібно асфальт покласти, але фізично вже проїхати можливо. Угу. Але наше завдання, я взяв це завдання, я це завдання виконую для того, щоб вже Подільсько-Лисичанський міст був відкритий шлях рух транспорту до кінця цього року. Але давайте зазначимо Віталію, що це не рекомендація до дії киянам, щоб теж спробували. Ні, там зараз роботи йдуть. Да? Зараз роботи йдуть, ми заказали ванти, нам потрібно ванти зараз повісити. Тобто це технічно це можливо, але поки що рух транспорту не відкритий. Метро на Троєщину ви сказали, після мосту Подільсько-Воскресенського метро на Виноградар. Як іде процес? Для киян це суттєво, теж важливе питання. Також було багато спекуляцій, почалась поширюватися інформація, що знов нічого не будується, плани будуть зірвані. Хтось там навіть давав таку інформацію. Я миттєво поїхав, перевірив, опустились на 20 метрів під землю, подивились, яким чином все рухається. Можу сказати, що місто виконує всі зобов'язання, які взялось. Фінансування іде. Підрядник звітував, офіційно звітував, що ніяких зривів і відхилення від графіку робіт немає. І в 2021 році. Тобто наступного року. Не. Наступного року, в кінці наступного року, дві станції метрополітену вже будуть відкрити. Приймається. Щодо метро, ще одне питання величко. Поставлю коротке. 4G і інтернет. Да. На станціях Київського метрополітену багато розмов. Я знаю, що навіть на весну цього року є дедлайни, що на декількох станціях вже матиме місце 4G комунікація, зв'язок. Технічне питання. Співпраці між операторами, які спочатку висунули одного представника компанії, потім його усунули. І там, я думаю, що зараз бюрократичні всі такі перепони ми усунемо і найближчі місяці почнемо вже реалізовувати скоростний інтернет 4G в метрополітені. Ну, там багато претензій, я так розумію, з обох сторін, да, від місцевої влади до операторів. Оператори кажуть, я читав, що вони ледве обладнання вже завезли, а там є якісь дуже важливо для законодавчо. Ми рухаємося виключно в фарватері закону. І більш того, ми не хочемо віддавати пріоритети чи монополію одному чи іншому оператору. І робимо так для того, щоб всіх були рівні умови. Там потрібно закупити всім операторам на паритетних умовах обладнання, встановити їх в метрополітені. І також не будемо забувати, що метрополітен – це стратегічний об'єкт. І ми достатньо так уважно підходимо до кожного кроку для того, щоб не нашкодити. І всіх тих, хто користується метрополітеном, отримували сервіс. В цьому напрямку я переконаний, що в цьому році ми вже будемо поступово запускати станції, і обов'язково будемо інформувати киян. Приймається. Я маю станції з інтернетом, зрозуміло. Да, да. Щодо питання теж такого актуального і навіть скандального, тепломережі, Віталію, і їх прорив. А у нас немає ні скандальних питань. Ну, будь-які, да. Будь-які питання, це потрібно роздути такого скандалу. Ну, там, можливо, роздували. Це теж правда. Але політичний контекст теж мав місце, але там було жахливе дійство, чесно кажучи, з Океан Плазою, те, що відбувалося місяць тому. Технологічні провали автобусу. Технологічні проблеми вже є в кожному сучасному місті. І дійсно, в всіх містах виникають такі проблеми. Навіть майже одночасно, коли Ocean Plaza прорвала трубу в Нью-Йорку, великі такі, знаєте, паралелі проводили. Можу сказати, що ми навіть трошки швидше усунули ці проблеми. І питання не в тому, які проблеми виникають в місті, в гарантії від цього. Ніхто не в Києві застрахуватися неможливо, ні в Нью-Йорку. Але питання в тому, як швидко влада зможе усунути, ліквідувати ці проблеми. І запобігти їх у майбутньому. Тому що, коли нам кажуть експерти про стан справ з тепломережами, і не тільки у Києві, а у містах України, нас, ну, ледь не кожен день може чекати щось подібне, де якась така трагедія. Ну, враховуючи те, що ми бачимо стан доріг, це на поверхні. Ми ремонтуємо дороги.
які останній раз ремонтували, наприклад, вулицю Алматинську 50 років тому. А прописано, що кожні 10 років нам потрібно міняти і робити ремонт асфальтового покриття. Один раз на 10 років. 50 років нічого не робилось, там вулиця, це був тільки напрямок, а на вулицю назвати неможливо. І таких вулиць достатньо багато. Ми бачимо вулиці, але ми не бачимо комунікації, які знаходяться під землею, які також, яким 20, 30, 40, 50 років. Іноді і ще більше. Іноді достають трубу, а труба така тонка, як паперець. Вона вже знила. А що ми можемо говорити про теплозбереження, про збереження води? Тобто вони і рвуть труби. Ми взяли на баланс міста, забрали активи Київенерго. Зробили наше комунальне підприємство ТІФ Теплоенерго, і в минулому році ми побудували 102, замінили 120 кілометрів мереж. В місті Києві більше 1000 кілометрів, і нам потрібно великі кошти для того, щоб поміняти всі ці труби, яким вже десятки років. Десятками років не вкладались кошти в цю галузь, і ми в спадок маємо ті проблеми, які маємо. Зрозуміло. Наскільки ми застраховані? Я розумію, що ніхто не застрахований ні від чого, на жаль, да? Ви навіть приклад привели Нью-Йорку, але що зроблено для того, аби запобігти подібну трагедію найближчим часом? Можливо, якийсь аудит і або аналіз стану справ у найбільш проблемних якихось ділянках цих тепломереж, або ви, подібне не повторилось? Ви прави. Щоб це зробити, ми робимо діагностику. Сучасним обладнанням. Але найкраща діагностика – це ми робимо влітку випробування. Ми даємо навантаження і тиск в трубах набагато більше, ніж в нормальному житті. І бачимо, ці труби прориває, там, де слабкі місця. Ми бачимо, де у нас проблеми виникають. І для того, щоб влітку усунути ці проблеми, щоб вони не виникли взимку, коли опалення вкрай важливе. А більш того, ми зараз зробили систему «Сучасне місто», і я у себе в кабінеті маю таку велику карту, де можу технологічно побачити всі проблеми, які виникають, вкрай важливо. І там на кожну проблему ми бачимо, скільки залишилось часу для ліквідації, хто цим займається, і ми інформуємо однозначно киян, тих, наприклад, в домівках, яких так сталося, що в зв'язку з проблемою немає гарячої води чи опалення. Наше завдання швидко, максимально швидко усунути ці проблеми. Про ще одну скандальну історію хочу, щоб ми з вами поговорили. Можемо про щось не скандальне. На жаль. Ми у позитивному контексті теж, я сподіваюся, про ці скандали також скажемо. Історія із банером Степана Бандери 1 січня, коли він був вивішений на будівлю Київської міської державної адміністрації. Потім була реакція посольств Ізраїлю та Польщі, так, їх засудження цього такого кроку. Да? Хочу вас спитати, Віталію, як так вийшло, що цей банер там повісили, що він означає, це було ваше рішення чи не ваше? І як ви ставитесь до цієї історії, ваше особисте ставлення? Рішення про вивісення банеру не приймалось Київською міською адміністрацією, не мерією. Це була ініціатива громадськості, тобто не санкціонована ініціатива. Громадськість, вона має якесь ім'я чи як? Тобто просто Ніяких розслідувань не робили. Люди війшли, доступ у нас вільний до будівлі КМДА і вивісили цей банер. Перепрошую, але складається враження, що будь-хто може прийти і банер повісити на будівлю Київської міської держави. Будь-який банер може. У нас відкрите. Це громадський простір. Будь ласка, заходьте. Вам нічого не потрібно, документів не потрібно, але краще з собою мати документи, якщо потрібно. І у нас Це зрозуміло, так. Не закритий вхід. Але повісити, зайти у будівлю, так, добре. Пройтися коридорами, спостерігати за роботою влади місцевої – одна справа. Але з іншого – повісити такий банер. І ця історія переросла у серйозний, навіть міжнародний, зовнішньополітичний
скандал, хоч ми вже це слово почали сьогодні використовувати, але... Знаєте що, політично це одні трактують Степана Бендеру як героя, який боровся за незалежність країни, інші трактують цю людину як людину, яка мала зовсім інше, чи співпрацював з німцями, чи мав відношення для там етнічних яких там, чисток, да. Чисток чи преслідувань. І в цьому напрямку я переконаний, що нам потрібно, якщо ми будемо зараз, всі вони бачили Україну, ті люди, які боролись за Україну, за незалежну країну, вони бачили, своє бачення країни було. А в ті часи це преподносили з одного боку, преподносили з іншого боку, але я переконаний в тому, що це частина української історії. І хтось намагається її переписати, хтось її трактувати по-іншому. Це наша частина. Ми повинні її знати. І варіатися в цих історичних питаннях, це однозначно не треба. І сьогодні це проблема для України, тому що це роз'єднує українське суспільство. Я з вами згоден. У мене до вас просто було два запитання. Чи ви провели, ви сказали, що ні, розслідування не проводили, хто саме повісив цей банер. І друге, ну після вже цієї історії, коли вона мала вже місце, ми знаємо, ну і вона така була гучна. Чи ви переглянули цю історію, що будь-хто може будь-який банер повісити, ну, можливо, якось це регулюватиметься або контролюватиметься мінімально, щоб ми розуміли, я не можу сказати, що представники, вони достатньо пишаються, і це вони не скривають цього. Представники політичної сили «Свобода» кажуть, що вони мають безпосередньо до цього відношення. Не таємниця також, що представники політичної є фракція партії «Свобода» в Київ Раді. Там декілька депутатів писали у Фейсбуці, що це саме вони зробили. І декілька депутатів писали, що саме вони зробили, і я не виключаю якісь преслідування і робити. А ну так сталося, без дозвілу вони висили. Ми цей банк прибрали, але кримінального в цьому я нічого не бачу. Добре, приймається. Політичний сезон після виборів президентських і парламентських починався для вас, пане Віталію, з історії з таким, ну, принаймні, медійним, це точно вже, протистоянням з головою Офісу президента Андрієм Богданом. Це все переросло в те, що Кабінет міністрів навіть узгодив вашу відставку з посади голови Київської міської державної адміністрації. Але потім ця історія счухла, ви продовжуєте виконувати свої обов'язки, чого ви домагалися і говорили, що не треба заважати працювати. Виходить, що можна сказати, що Кличко переміг у цьому протистоянні з Богданом, чи ні? Дивіться, я би з іншого боку дивився на це. В Конституції України прописано, що обраний киянами київський міський голова повинен бути призначений головою адміністрації. Законодавча та виконавча влада повинна очолити одна людина. Це прописано в Конституції. Конституційний суд у 2003 році це підтвердив. Я ще раз звернувся до Конституційного суду, тому що зараз всі хочуть по-іншому трактувати, але можу сказати, якщо кияни довірили мені виконувати функцію, захищати інтереси міста Києва, то зараз розділяти, ну, вибачте, будь ласка, людина, яка буде мати відношення до призначень, до звільнень, навіть до використання бюджету, ну, я не зможу використовувати ті можливості, які очікують від мене кияни. І в цьому напрямку це порушення Конституції і права киян обирати владу. Ми ж президента обирали? Обирали. Кияни обрали мера. І в цьому напрямку, якщо хтось хоче використовувати це в політичній боротьбі, є демократичний засіб. Наступні вибори. Кличко вам не подобається. Ідіть, будь ласка, пропонуйте свою кандидатуру, пропонуйте програму, яку ви зможете зробити. І якщо вас перемагаєтесь, перемагайте. Але ж, пане Віталію, все дійшло до президента, коли Кабмін і прем'єр-міністр новообраний вже Гончарук, чинний прем'єр, підписав це рішення про те, що він узгодив відставку, все залежало вже від Володимира Зеленського, так, від Володимира Олександровича, але він цього не зробив. І до цього моменту його підпису під вашим звільненням з посади голови КМДА немає. Ви спілкувалися з ним, переконали, можливо, президента в тому, що цього не слід робити? Я
спілкувався з ними. Я переконаний, що оточення президента, навіть 100% були люди, які підсказали, що це було порушення. І я про це казав завжди на кожній передачі. Це порушення права киян обирати владу. Комусь Кличко подобається, не подобається, давайте почекаємо до виборів, і ви зможете зробити свій вибір для кожної політичної сили. Але усунення мера чи обмеження прав мера, які прописані в Конституції, це порушення Конституції. І тому я переконаний в тому, що юристи чи люди, які досвідчені, підсказали, що це буде проблема. Більш того, зараз Конституційний суд розглядається і буде, знаєте, що так дивно виглядати, якщо президент підпише, а Конституційний суд винесе вердикт, оскаржить. Гарант Конституції, президент, гарант Конституції порушує Конституцію. Виглядає так, знаєте, так собі. М'яко кажучи, ви сказали, юристи переконували і переконали певно президента, да, в тому, що це некоректна дія буде з його боку. Юристи українські чи не лише? Ви, певно, читали, 31 січня, тиждень тому, вийшла публікація Washington Post, у New York Times про те, що адвокат Дональда Трампа Руді Джуліані, ніби він якимось чином допоміг меру Києва залишитися на посаді і переконав чинну владу центрального президента, зокрема, через його помічника Єрмака, не робити того, що можливо було у намірах зробити, відправити у відставку голову КМДА. Це правда чи ні, Віталію? Ви товаришуєте, ви це не враховували з Руді Джуліані? Я знайомий з Руді Джуліані багато-багато років. Я перше познайомився з ним у 2006 році. Після цього ми зустрічались багато разів і в місті Києві, який він приїжджав, і в Нью-Йорку. І у нас склалися достатньо дружні відносини. В цьому напрямку він допомагав мені багато разів і порадами. Він не один із найуспішніших мерів Сполучених Штатів, має дуже великий авторитет. І не таємниця, що я багато разів до нього звертався за порадами. Також можу сказати, що не таємниця, що останній раз, коли ми зустрічались, ми також проговорили ситуацію, політичну ситуацію, внутрішню в Україні і міжнародну ситуацію. Також проговорили самоврядування, він мене питав, як справи. Я йому розповідав. Я йому розповідав і відверто казав, що там багато кроків – це порушення самоврядування. А самоврядування – це є базис, ну, демократії. Тому що це підґрунтя, це фундамент. Тобто ми не виключаємо, що він міг переконати президента Зеленського не робити цього. Після нашої зустрічі, після нашої зустрічі я бачив, Трамп зробив твіт, він зустрічався з Кличком. Це офіційна інформація, це не таємниця, що він зустрічався з Кличком і вважає ті кроки, які зроблені в місті Києві, тому що він слідкує за позиціями, позитивні кроки. З Зеленським я не маю інформацію. Зустрічався, спілкувався. Інформація, що він зустрічався з Єрмаком і, може бути, питав про мене, а не якого лобіювання. Знаєте що, по-перше, ми незалежна країна і можуть бути... Ми можемо слухати якісь поради, ми можемо слухати бачення наших партнерів, але вказівки, я переконаний в тому, що ніхто нам не може давати. Приймається. А щодо Андрія Єрмака, які у вас з ним стосунки? Дружні, приятельські? Ми знайомі. Чи міг він лобіювати якісь ваші... Ви знаєте, про це теж багато розмов, і я про це вас теж спитаю, що ніби це саме він допоміг вам залишитися при посаді і так далі, якимось чином він впливав на президента. Знаєте, хто б допоміг? Хто? Кияни. Непоганий варіант для очільника місця. Знаєте, чому? Найкращий. Правда. Знаєте, чому? Я ж слідкую. Канал 1+1 перетворився в канал, який постійно згадує київську міську владу і мера в негативному сенсі, маніпулюючи інформацію і так далі. Пан Ткаченко, який дуже він презентував, я хочу стати наступним мером, також маніпуляціями і відверто хочу сказати брехнею, розпосюджував таку інформацію достатньо негативну. Але почалась тоді мусуватися інформація, що зараз Кличко знімуть. І цікава реакція киян. Я хочу процитувати деяких з них. Кажуть, вибачте, будь ласка, я не прихильник Кличка, але, будь ласка, не лишайте мене права обирати, кому бути мером.
ми його обрали, він повинен відзвітувати, і ми вирішуємо. Не хтось вирішує за нас, за киян, а ми, кияни, будемо вирішувати, кому бути мером – Кличку чи комусь іншому. І я переконаний, що цю інформацію, яку знімають також в адміністрації президента, була найбільш переконливою. А після цього починається хтось там комусь сказав, це хтось вирішив. Це чутки і припущення, правильно я розумію? Чутки про Єрмака, про це може бути Єрмак, Джуліані, там ще хтось. Я переконаний в тому, що найбільшу складову в вирішенні цього питання – це бачення киян. Приймається ця позиція, дякую. На сам кінець, вибори нас чекають місцеві восени, зокрема і в Києві. Готові оголосити ви про те, що братимете в них участь? І багато соціологічних досліджень публікується. Ви про пана Ткаченка згадали. Він в останніх, до речі, вже не в лідерських позиціях був. Та все ж, кого там вважаєте, прикладом, своїм головним конкурентом, можливим на місцевих виборах? Я почну з іншого. Зараз найбільш велика проблема в Україні – те, що українці від'їжджають. Нас вже порахували навіть трошки більше, ніж 30 мільйонів. Не таємніся, що молоді люди від'їжджають, шукаючи долі за кордоном. Історія зі мною навпаки. У мене все нормально. Я мешкав в Сполучених Штатах, не в поганому місті. Я мешкав і в Німеччині. Я повернувся додому, тому що я хочу жити у себе вдома, в місті Києві. Але хочу жити по тим стандартам, які є і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, про які я знаю не з папірців, не з газет, не з телебачення. Я жив там, я знаю, що це таке. І я поставив перед собою завдання. Я хочу це зробити. Я хочу добудувати Подільсько-Христианський міст, я обіцяв це. Я хочу побудувати метро на Троєщину. Я хочу збудувати в гідропарку Діснейленд, яким ми будемо всі пишатись. Багато планів, які потрібно реалізувати. І тому я хочу заявити офіційно, я буду знов балотуватись на посаду мера. Але киянам я роблю все щиро. Роблю на 110% все, що я можу зробити. І мені є чим звітувати. Велика невага, нігілізм до всіх політиків, але тому, що вони щось обіцяють, то нічого не відбувається. Мені є чим звітувати. І тисячі кілометрів доріг, і десятками дитячих садків, і шкіл, які відкриті за цей час, і парками, скверами, мостами, багато інфраструктурними проектами. Дійсно, місто Київ нам ще не вистачає фінансів. У нас, до речі, забираючи 60% з міста Києва, у всіх 40%, в міста Києва 60% забирають грошей з нашого бюджету, і на Київ найбільше навантаження, ще статус столиці. Але тим не менш, незважаючи на всі перепони, на всі виклики, Київ розвивається, і порівняно з іншими депресивними регіонами України, Київ – остров благополуччя. Навіщо заробітна платня? Нема безробіття. Навіщо стандарти життя? Освіта, медицина. І те, що про що ми з вами починали, найбільша кількість навіть автівок у столиці і більш ніж мільйон, да, найбільше, у порівнянні з іншими містами найбільше. України. І кияни, тільки кияни зможуть зробити вибір, дати Кличко можливість на третій срок піти чи не давати. Але у мене є завдання і є мрія. Місто Київ – європейське місто, по європейським стандартам життя. Я роблю все для того, щоб це стало реальністю. Пане Віталію, я бажаю успіхів у роботі і у виборах прийдешніх, серед іншого, через те, що ви про це сьогодні нам сказали, що ви братимете участь у цих перегонах. Дякую вам за розмову. Спасибі. Дякую вам. Був радий бачити. Навзаєм. Спасибі. До зустрічі. Да. Спасибо. Отлично. Как вам? Нормально? Довольно нормально. Отлично, спасибо. Супер.